Швидкість, вправність і витримка – це головні вимоги до рятувальників. Людей, які у повній бойовій готовності стоять на варті та за першим викликом негайно приходять на допомогу. Саме ці вміння продемонстрували суддям і глядачам учасники обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту серед підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, який відбувся 31 травня у Тернополі. Продемонструвати у непростих змаганнях свої професійні вміння та майстерність зібралися рятувальники з усієї Тернопільщини. Близько 150 спортсменів у складі 19 команд. На відкритті спортивного свята на адресу учасників чемпіонату лунало чимало теплих слів. Спортсменам-вогнеборцям бажали достойно виступити на всіх етапах, а також сили, везіння, спортивної витримки та волі до перемоги у змаганнях, які для рятувальників є справжнім іспитом на мужність та професійну зрілість. Зокрема, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області генерал-майор Служби цивільного захисту Євген Лукавий підкреслив. Пожежно-прикладний вид спорту – це ті елементи бойової роботи, яку ви проводите щодня. Адже щодня наші підрозділи виїжджають по сигналу тривога 28-30 разів. Це нагасіння пожеж, рятування людей при дорожньо-транспортних пригодах, це ліквідація надзвичайних подій, хімічних аварій, підтоплень, буревіїв. І цей вишкіл, який ви проводите щодня в бойовій роботі, сьогодні покажете на цих бігових доріжках, на цій навчальній вежі, спорядженнями і при бойовому розгортанні. Я всім вам бажаю, щоб переміг сильніший, щоб ми гідно показали, як ми можемо боротися з стихією, як ми можемо надавати допомогу людям. Вогнеборці змагались у 5 видах. Подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій і висувній драбинах у вікно 4-го поверху учбової башти, пожежна естафета та бойове розгортання. У підсумку третю сходинку п'єдесталу зайняли представники з Бараського району. Другими були тернопільські вогнеборці.
а найкращу спортивну підготовку продемонстрували бійці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Кременець. Переможців та призерів змагань було нагороджено кубками, медалями, грамотами та цінними подарунками. За підсумками обласного етапу буде сформовано збірну, яка представлятиме Тернопільщину на всеукраїнському чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту.